дотримались. А це хто стріляє, оце наші чи їхні, чи я взагалі не розумію. Багато будинків вони знову пошкодили. Я стараюсь не виходити. Більше сижу вдома і більше з собаками там кормлю їх, лікую. У мене все життя якось біля них почало крутитися. А рашики, ну сказати, щоб вони мене не чіпали, ну як, взагалі-то на душі тяжко, це ж розумієте, що тяжко. Але якщо все тримати в собі, то ви самі там можна замовитися. Тяжко морально, дуже тяжко морально. Я взагалі-то більше опікувалася собаками, тому мене не дуже цікавило, що вони там витворяють. Приходили, стріляли, навіть погрожували. Вони хотіли, щоб я вийшла на почту працювати. Я не хотіла цього. Ніхто не осознавав нічого, як це відбувалося. Просто заходили, просто дивились на це все і все. І 28 числа вони вже були вон там на фермі, стояли. В 11 ночі їх оттуда безпілотниками, цими байрактарами, мабуть, вибивали. Бо я працював у школі, це було 10:30 якраз, то вони їх оттуда викурювали. Тікали вони туди. Вони ж не зразу зайшли так, як оце всі кажуть, швидко-швидко. Ні, їх тут не було якийсь час, зовсім не було. Вони взяли нас в коло. Взяли, вони зайшли в воїнську частину, там в вертольотну частину, в воїнську частину зайшли. І потім вже почали насовувати на те саме. Ну як можуть поводити окупанти до мирних людей себе? Ну, ми не мали ніякого права просто і все. Просто не мали ніякого права. Ти ніхто, звати тебе ніяк. По первості було там, я не знаю, як подробності всі ці, тому що всі ж боялись, ніхто ж не виходив, розумієте. Ну, був тут випадок якось там механічний, там, кажуть, розстріляли хлопців на машині. Ну, це молоді хлопці, вони ж безтолкові, без голови, вони їздили, поки їх ті там не постріляли. По цій вулиці там є нові строєння, там раніше ставок був, а там зараз дві хати стоять. І от вони, я не знаю, куди вони там стріляли. Ну, я якось заглянув у вікно, бачу, бо ми ж не виходили, розумієте. Дивлюсь, стоїть скора помощь і пожарка. І отак туди от націлені. От. І пішов обстріл. Ну, зразу був одиночний якийсь приход, а потім от це ж касети. Все закінчилося, те, що вже почалося тут движення, я вийшов, там дим, все там горить. Тут вже приїхали кореспонденти, прибігають до мене, а вивезли жінку ранену, і там на углу кинули кусок ватіна такого, всього в крові. То вони прийшли до мене, почали мені тут питання всякі задавати, а в мене ж воно прильот. Вони ж почали. Моє щастя, що не було воєнних біля них, бо мене би на підвал забрали. Бо я їм сказав, що у тій стороні вже 3 місяці, як ВСУшників немає, йолки-палки. Ну, а воно ж, розумієте, я хоч і не воєнний, але я ж бачу, откуда воно прилетіло, розумієте. Воно падало отак от, і сусідки прямо в хату залетіло. По Чорнобаївці було 22 числа, ось 2 дні назад. Тут скільки там 17 будинків, по-моєму, чи що, щось поприлітало. Ну це там же ж не зовсім так, що розвалило. Може, десь щось розвалило, але там криша, вікна, там, напевно, таке щось. Та саме. А так же ж, чудово, що немає жертв, а то все таке, то все відстроїться, то все зробиться.